Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо пересаджувати калатею. Ось цю красуню, яка в мене. Я думаю, що вона досить вже давно в цьому горщику. І на весну буде незайвим обновити її ґрунт. До того ж, я бачу, що вже просинаються нові паросточки. Ось уже я все ж таки хочу достати її звідти, подивитися, яке там коріння. І тоді буду вибирати вже для неї горщик. Ну що ж, починаємо. Зараз виймемо її звідси і подивимося, яке в неї коріння. Коріння, ну да, знизу ось ох, розпадається, да, воно не оплетене. Коріння не оплело виську. Не знаю, може і не потрібно було ще його чіпати, але ж якщо я вже його... Так, ось такий корінчик, ось там ростуть молоді пагонці. Дуже добре, я зараз його так же акуратненько і посажу в новий горщик. Ось я знайшла для неї такий горщик. Він за розміром майже такий, як цей, ну, трошки-трошки більший, але красивіший. Можливо, і не потрібно було її пересаджувати, але чомусь так, я обережно, щоб нічого не зламати. Також я добавлю сюди ось цього добрива. Він тривалої дії. Осмокот. Ну, на цей стаканчик, мабуть, потрібно 15-20 горошинок. Я ось так їх розкидаю. Ось я досиплю ще трошки ґрунту. Так. Все, трошки полю, щоб до корінчиків пристало. І думаю, що моя калатейка вже скоро випускає досить багато молоденьких пагончиків. Пройшло 20 днів з моменту пересадки моєї калатеї. І ось хочу вам показати результат. Ось такі пагончики є. Попускала моя калатейка. Так я якось не виклала попереднє відео. І ось вирішила ще додати результат. Я думаю, буде цікаво всім. І ось, дивіться, три які гарні паросточки. Тоді, коли я пересаджувала, один там тільки просинався, а зараз ось такі три. Тому я вважаю, що я вірно зробила. Ґрунт сподобався, те, що я зробила. Це був верховий торф, не пам'ятаю, чи я казала, це був верховий торф такої більш крупнішої фракції. І також я додавала туди універсальний ґрунт з біогумусом. І досить і аглеонемка моя непогано почувається в ньому. І ось і калатея. Дякую, що дивитесь мої відео. Кому подобаються, ставте лайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей. Мирного неба!